Вітаю, друзі! Я Максим, агроном-експерт компанії «Макош». І у даному відео пропоную вам поговорити про ранньовесняні підживлення озимого ріпаку. Специфіка весняних підживлень посівів озимого ріпаку полягає у правильному визначенні строків та норм внесення азотних добрив, оскільки на рослини ріпаку може негативно вплинути як надлишок азоту, так і його дефіцит. Тому на цьому етапі розвитку ріпак гостро потребує не лише додаткового азоту, а й доступної сірки в досить значних об'ємах. Перше підживлення посівів озимого ріпаку азотними добривами здійснюється в ранні терміни після оцінки перезимівлі рослин. Оцінювання перезимівлі, як правило, проводять через 2 тижні після сходження снігового покриву. Мета цієї підгодівлі – посилення вегетативного росту рослин. У цей період закладається довжина центральної та бічних гілок і кількість майбутніх квіток. Підживлення бажано провести у максимально стислі терміни впродовж 5-7 днів, оскільки у випадку з запізненням його проведення формується менша кількість бічних гілок і, відповідно, квітів на них. Оптимальним варіантом ранньовесняного підживлення посівів озимого ріпаку найчастіше є внесення 60 кг азоту у формі сульфату амонію та 60 кг азоту у формі аміачної селітри. При внесенні сульфату амонію рослини, окрім азоту, отримують ще один додатковий мезоелемент – сірку, до нестачі якої в ґрунті ріпак дуже чутливий. Друге підживлення проводиться через 2-2,5 тижні. При цьому вноситься 50-60 кг азоту діючої речовині на гектар. Мета цієї підгодівлі – посилення галуження рослин та формування гілок другого і наступних порядків. Брак доступних елементів жилення в цей період спричиняє зниження кількості стрючків на рослині та, відповідно, насіння в них. На цьому етапі краще застосовувати аміачну селітру. Не слід забувати й про супутні листові підживлення посівів озимого ріпаку рідкими борними та марганцевими добривами, які рекомендується проводити у 2 підходи. Перше підживлення проводиться у фазі бутонізації початок цвітіння. При цьому вносимо 150 грамів на гектар бору та 75 грамів на гектар марганцю спільно з інсектицидом проти квіткоїда. Друге підживлення проводимо у кінці цвітіння, вносимо бор в нормі 150 грамів на гектар спільно з фунгіцидом. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео, а вже у наступному випуску ми дамо відповідь на них. Також розкажіть, на яку тему хотіли б ви бачити наступний випуск «Агроном24/7». А бонусом до цього відео буде ось такий цікавий факт. Чи знали ви, що світовий рекорд з урожайності ріпаку становить трохи більше, ніж 7 тонн з гектара? Його встановив британський фермер Тім Лемімен з графства Лінкольншир у 2018 році. Сам фермер переконаний, що досягти такого результату йому допомогла програма із 7-разового позакореневого підживлення, що дало рослинам змогу сформувати глибокий корінь взимку та значно зменшити літні теплові стреси. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки, адже саме для вас ми стараємось і нам дуже важлива ваша думка. Дякую за увагу! Ваш агроном 24/7.